нині церква святкує пам'ять преподобного Антонія Великого. Взагалі, перші християни на тих древніх землях, теперішні землі, майже всюди там араби живуть. Но в древності це було не тільки арабське населення. Там була велика колись Римська імперія, там много було і людей, греків, римлян і других народів. Так от, перші монахи заполонили весь Єгипет, і серед них знаменитий преподобний Антоній Великий. Всі наші преподобні отці чим лишили нам і чим ми обладаємо? Вони всі один одному не протирічать у вопросі опита духовної житті. Ведь 1800 років назад вони, як християни, 1700 років, 1600 років назад, вони вже прийняли віру православну християнську і опитно провірили її правильність і указували самі свій опит, передавали, як треба. Подобно тому, як ніколи футболіст молодий не пускає його на поле перед тим, як його якийсь тренер не потренірує. Так і у духовному життю святі отці самі були воспитанники і других воспитували. Серед других інтересних життів преподобного Антонія Великого споминається, як преподобний Антоній Великий йшов по пустині і увидів череп умершого чоловіка. І помолився Богу і сказав: Господи, відкрий мені долю цього чоловіка. І Господь відкриває йому, бивший магією займався. І тоді проговорив той усопший, що навіть будучи як язичник, но в тому світі, каже, і ми, язичники, котрі не позналися ми в славі Христовій, коли молитеся в церкві за всіх усопших, і я получаю неку отраду, утішення. Другий случай, Антоній одного разу подумав собі: Антоніє, хто від тебе є святий, має більше в подвигах, чим ти, 40 років ти в пустині? Хто такий би мігся з тобою, Антоніє, порівняти? І з такими думками вдруг Господь, як в некому тонкому сні, йому сказав: ти, Антоніє, потрудився неплохо, як чоловік. Но щоби знав, скільки ще других подвигів є, і є люди, котрі равні з тобою в подвигах. Хто вони такі, каже Антоній? Каже йому ангел Господній: іди в ближайше село, у крайній хижі знайдеш відповідь. І пішов Антоній, знайшов крайню хижу, зайшов у двір, і вдруг там зустріли його дві молоді жінки. Оказалося, ці дві невести. Зустріли його привітно, дали йому водички, а на востоці було ще правило і ноги сполоснути. І тоді він благословив їх і зазвідав їх: а як ви живете? А вони одна перед другою: Господи, ми такі грішниці, кожен день у труді, діти, муж'я. Господи, прости нас, ми такі грішниці. І потім він узнає їх тайну. Вони йому відкрили тайну, що 7 років пожили своїми муж'ями, а потім обі, і одна і друга, в'єдно з чоловіками, погодилися вже не мати близості сімейної, але вже жити як ангелики, як діти Христові. І з того часу вони ніколи не вадилися, не спорили. І зрозумів Антоній Великий, що не треба було йти цим двом у пустиню. Ради того, що вони живуть чесно в сім'ї, що вони мають чисте серце і святу сім'ю, що вони оберігають своє дівство таким великим благословенним подвигом, і що вони ніколи не вадилися, не мали на собі пам'ятозолобія, Бог уравняв їх подвиг із подвигом монаха у пустині. Вот чому так важливо було для всіх християн знати, що одному, щоб вирости духовно, треба 40 років у пустині подвизатися. Но іменно його опит увидів, що навіть у сім'ї можна мати духовний такий подвиг, якщо ти маєш чисте серце і бажання служити Богу. Бог підскаже тобі, як і що робити. Задача твоя – бути ініціативним, самому стати, або самому стати таким, пожелати в цьому мірі, не просто бути сіра маса,
Ведь коли подивишся на площі, коли маса людей збирається, сіра маса, щось там гойкають, кличуть, щось там їх кличуть, щось у них гойкають, бігають і з вулиці на вулиці ведуть, а потім виясняється, що їх просто надурили. І в результаті так больно розумним, що вони оказалися у масі сірих людей. Християнство відкриває чоловікові, що ти не змієш бути сірий, ти маєш мати свою позицію, свій погляд, свою думку. Ви як думаєте так, а ви як так? А я думаю так. А то начальник, ну і що? Начальник теж заблуждається. Я думаю так. І такому чоловікові в життю починається бути видно многое, котре сокрито других людей. Іменно духовний опит. Взирає на опит святих отців і преподобного Антонія Великого, теж нам деколи треба сказати, ну що, Антоніє, або Петре і Василю, це є святіший якось від тебе. І коли така ти думка прийде, вспомни Антонія. І тоді знайдеш у ближайшому селі, у простій сім'ї подвиг, котрий може більше, ніж твій. Та й у храмі треба стояти, та не думати, що я тут найліпше молю, кругом мене слабаки. Хто знає, що рядом з тобою жона або чоловік во 100-крат сильнішу молитву має, і ти його молитвою нині укріпляєшся, а не наоборот. Тому у православній церкві завжди була практика ніколи не завідувати, ніколи не возвишатися. Коли ти стоїш 100 одиниць, то дай собі 50. Зрізай сам себе. Не прихвали себе, не превознеси себе, бо тот, хто себе превозносить, упаде. Упаде неумолимо і деколи може і розбитися. Якщо ти скочиш із висоти метр, іще можна, але скачеш із висоти, вже можна себе покалічити. Маса людей в цьому мірі нині ходять покалічені, не маючи опиту духовного, не ходять на сповідь на причастя, не читає опит духовних отців. Вони врванули на футбол, на поле футбольне, і вони футболісти. А вияснилося, вони ні разу м'яч не отримали, бо вони не знають грати. Так, і в цьому мірі маса людей не знає жити. Їм все виділо, що украсти, їсти, пити, спати, украсти – це одно, що нормально. А виясняється, ні. Лише професіональні футболісти, уловивши м'яч, знають його подати або вже довести його до сітки. Так і духовні християни. В цьому мірі, маючи опит духовний, ніколи не завідують, ніколи не превозносяться, ніколи собі не кажуть, Антонія, котя вищий. Хто знає, може, рядом коло тебе вже вищий стоїть і далеко ти не треба йти. Важно розуміти, смирення у православній церкві – це некий індикатор духовності. Якщо ти смиренний і приобрів смирення, це такий стан, особливо духовний стан, який має способний розкрити душу для благодаті Божої. Бо принцип євангельський – Бог гордим противиться, тільки смиренним дає благодать. І якщо чоловік помнить, то треба знати, возгордився – не получив. Возомнив про себе, який ти великий славний – закрив. Іноді навіть путь до собственних талантів. А от коли ти зі смиренням Богу молишся, вдруг починаєш розуміти, що твої маленькі міні-таланти вдруг розкриваються і становляться такими важними, що вони тебе ведуть у цьому світі, і ти зробиш много добра. Господи, молитва преподобного Антонія Великого, благослови, щоб ми ніколи не гордилися, не питалися з кимось руняти. Руняйся на святих, а не на когось меншого. Руняйся на високі образи православних святих, бо так поступаючи, в смиренні проводя своє життя, і тут на землі обійдеш много препятствий, успієш много зробити, і таланти розкрити, і вкласти їх, і щось примінити, зробити много добра, а в вічності разом зі святими і з преподобним Антонієм Великим і зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.